початком зимового сезону до нас зверталося в середньому за добу до 50 пацієнтів із травмами, серед яких переважали вуличні травми, то під час новорічних і різдвяних свят травматизм зменшився і в середньому за добу десь було до 20 звернень. Обійшлось цьогоріч і без травм, завданих піротехнікою чи отриманих під час бійки. Єдиний випадок, який в нас стався в новорічну ніч, це пацієнт, який не встигав на поїзд і мав спробу застрибнути в вагон. Ця спроба була невдалою і в результаті чого в нього є травматична ампутація нижньої кінцівки на рівні середньої третини гомілки. Окрім того, в нього є інші травми – це перелом ключиці, забій грудної клітки, закрита черепно-мозгова травма. Дались взнаки канікули та вихідні, тому під час свят людей на вулицях Тернополя суттєво поменшало. Проте зміна погоди щоразу приносить нові травми, тому звернень у травмпункт в останні дні знову більшає – до 40 щодоби. Температура повітря вже потрохи опускається, а ожеледиця на дорогах зберігається. Тому медики радять пішоходам бути дуже обережними.